Пацани, А? мені здається, що нас хтось дивиться. Ви колись пробували щось крім вівсянки? Місяць Хадсон пробував. Ватсон. Вона така сама на смак, як місяць. Пацани, попробуйте отво. Це з місіс Хадсон? Ні. То з собаки Баскервіль. Не утравлюся? Не втравитись, пооблизуйте пальці мені і псові на юби. Але ви жартівник. Давай їсти. А що це? Каже, давай їсти.